Фіскальна служба Дніпропетровщини йде на зустріч громадськості. Представники закритої структури вирішили кардинально змінити формат роботи. Як зазначає виконуючий обов'язки начальника Державної фіскальної служби Оксана Томчук, їхня головна мета – побудувати відносини, які допоможуть зробити податкову структуру відкритою для громадян. Також Оксана Томчук закликає представників громадських організацій звертатися до неї з будь-яких питань, що в її компетенції. У нас наразі при Державній фіскальній службі працює громадська рада, срок повноважень якої закінчується вже незабаром, якщо не помиляюсь, 4 грудня. Це останній день повноважень. Зараз ми працюємо над формуванням нового складу громадської ради. Мені би хотілося, щоб до цього органу увійшло максимально широке коло організацій, які прямо безпосередньо пов'язані з діяльністю фіскальної служби або, можливо, представляють якісь інші аспекти, але так само зацікавлені співпраці. Саме до 28 жовтня триває прийняття заявок на участь в громадській раді.